Зрадники України, які на тимчасово окупованих територіях допомагають російським окупантам, усі будуть покарані. І, звісно, вони тим часом збирають речі для евакуації. Як заявив заступник голови Бердянської райради Віктор Дудукало, вони вже почали вивозити майно. Далі процитую його пряму мову. У нас є інформація, що серед колаборантів починається паніка. Про всі їхні заяви про «нікакої паніки нет», вже не йде мови, тому про всяк випадок колаборанти починають збирати валізи і готуватися до евакуації. Дехто з них вже купують авто для того, щоб тікати від українського правосуддя. Колаборанти починають вивозити майно та членів родини з тимчасово окупованих територій України. Відтак, запроданці переконані, що повернення української влади на тимчасово окуповані території – це питання найближчого часу.